Так это тактика или истерика? Значит, нам нужно предложить такой путь, который при этом был бы. Вот Генрих IV, когда Париж осаждал, собирался королем стать, он при этом парижан, которые страдали от голода, забрасывал хлебом. Потому что знал, все равно завтра ему придется в Париж войти, и там в Париже, только в Париже он станет королем Франции. Если учесть, что нас забрасывают бомбами, авиабомбами, ракетами, шахедами и другими средствами поражения, которые убивают всех, до кого дотянутся, то я делаю вывод такой, что они понимают, что они сюда не зайдут. Да, почему-то сразу вспомнилось Шебекина, ну бог с ним, пусть горит и будет как это... уроком для россиян. Хотя, на самом-то деле, после Шебекина они нифига не поняли. Вот там показывают эвакуированных из этого городка. Эвакуируют их почему-то в Крым. Зачем в Крым вы едете? Придется снова бежать в обозримом будущем. У них нет причинно-следственной связи. Это так, ремарка. Если мы хотим, чтобы Украина была или украинцы были на нашей стороне, мы должны эту линию подчеркивать. Я, конечно, сторонник трибуналов и всего остального. Можете сколько угодно на эту тему рассказывать. Но если мы будем рассказывать, как некоторые, например, что Украины нет, что украинцев нет, задайте себе один вопрос. Я согласен, я был бы рад. Не было бы Украины, был бы доволен. Мне так нравится, как эти, ну, на самом-то деле, не глупые люди, пытаются вернуться к элементам софт-пауэра. Ну, сказать что-то, что, ребята, может быть, вы к нам, таможенный союз, Пушкин, Орден Гагарина и вся эта чушь. Но хочу всех расстроить. Это могло в теории работать до полномасштабного вторжения. Ну, была партия ОПЗЖ, там и все эти вот говорящие рты, которые рассказывали, что Путин велик, и у нас якобы в Донецке и Луганске гражданская война и так далее, и так далее. Но сейчас вы ж сильно сделали нас умней. Заставили украинцев поумнеть. Я бы даже сказал, поставили вопрос так. Украинцы, вы или поумнеете, или вас не будет. Но вот Константин Федорович говорит, что Украина была, есть и будет. А значит, мы поумнели. Это хорошая новость. Скажите, это увеличивает сопротивление на поле боя, если мы об этом рассказываем? На мой взгляд, увеличивает, потому что это почва, это аргумент для тех, кто говорят. Вы видите, они хотят нас стереть с лица земли. Мы все как один должны с ними бороться. Степень консолидации их известна? Я оставляю на вашей совести все, что вы рассказываете о том, как все люди там в Запорожской области или еще где-то, все они вообще рвутся, все они хотят, все они на нашей стороне. Военкор Харченко рассказывал до вашего прихода о высокой мотивированности украинской армии. Высокая мотивированность украинской армии возникает не на пустом месте. Она возникает... Потому что украинские солдаты, и не только солдаты, знают, что российская армия сюда пришла уничтожить всех. Примеров было более чем достаточно. Кстати, Константин Затулин он по поводу Бучи когда-то сказал так. Он не говорил, что этого не было. Он сказал, что чтобы не были раскрыты российские военные преступления, не нужно отступать из этих территорий. А это две большие разницы. И вот они удивляются об мотивации Украины. В отличие от российских солдат, кстати, о чем уже было сказано. Но вы больше рассказываете о том, как вы тут всех истребите. Вот в Днепре из последнего прилетело между двумя домами, погиб ребенок 2 лет. Как вы думаете, товарищи россияне, у нас будет хоть какие-то сомнения по отношению к вам и что с вами нужно делать? Ну, просто задаемся вопросом. И, так сказать, за океаном просто потирают руки, потому что чем больше мы их убьем, тем больше к ненависти нам возникнет. Это же очевидно. Это очевидно. А кто проводит эту политику? Байден или Путин? Ну, думаем. Думаем об ответственности. И еще раз повторяю эту простую мысль, что товарищи россияне... А вот эти вот профессиональные новороссы зарабатывают на ваших жизнях. Флаги снимем, сожжем, растопчем. Ольга. Дальше-то что, Виталь Тойович? Ну, кроме популизма. Так, дальше что? Пане Тарасе, ну, заява від першого заступника голови комітету Держдуми з правах СНД Євразійської інтеграції та зв'язках з співвітчизниками члена партії «Єдина Росія» Костянтина Затуліна.
Офіційно було заявлено, що Росія збирається домогтися денацифікації, демілітаризації та нейтралітету України, а також захистити жителів Донбасу, нагадав депутат. По якому з цих пунктів ми досягли результату? По жодному. Що більше, деякі з них перестали бути мати будь-який сенс, наприклад, нейтралітет України. Який сенс має висування цієї вимоги? Жодної на цей момент вона не буде нейтральною, якщо залишиться існувати. Ну, не можемо прив'язати всі ці заяви і весь ці вулання, істерику, звісно, з безпілотною над Москвою, з ситуацією в Белгородській області. Як ви зараз бачите всю цю ситуацію, аналізуючи всі ці заяви, пригожинські погрози, його чергова бійка з цього разу з чеченцями, чи все ж таки можемо говорити, що є вірогідність, що Путін не зможе контролювати ситуацію, що інформаційно, зокрема, що вона виходить з його контролю? Ну, вона потрохи виходить з-під його контролю з різних причин. Перше, він сам це організував. Тому що війна між баштами Кремля – це рукотворне явище, яке придумав Путін для того, щоб ні одна з силових структур, ні одна з груп впливу в Рашистані не зміцнилася настільки, щоб становити йому загрозу. Вони всі ущербні, вони всі час від часу гризуться між собою, і він їх завжди стравляв сам. І зараз він догнав ситуацію до такого стану, коли він в силу чисто фізичних і психомоторних якостей, а він реально хворий, в нього дуже серйозні провали бувають в пам'яті, психіці, все частіші, вони бувають, ну, більше нічні, але вони все частіше в день. Практично вже вперше було виставлено на такі рівні, як зустріч лідера іноземної держави. Правда, Еритреї виставили двійника, і вперше виставили двійника 3 дні назад на засідання Совміна. Вперше проводив засідання уряду, нараду з урядом, проводив двійник, а не сам Путін. Тобто стан його гірше, і в силу цих обставин процес, який він запустив сам, як цілком скоординований, свідомий, який мав йому допомагати, він же контролювати не може ніяк. Він зараз тримає біля себе як абсолютного найвпливовішого керівника на Росії – це Патрушев. Патрушев реально сьогодні має всі важелі впливу, але його не сприймають. Він для всіх, всі сприймаються так – почекай, почекай. Коли Путін здохне, ти будеш перший на черзі. Його ненавидять всі. І тому Патрушев зараз пробує скористатися цим моментом, їх максимально пересварити далі, продовжити цю ситуацію, при тому усовіщаючи, принижуючи тощо, бо в нього завдання якимось чином зафіксувати обставини так, що на момент визнання недієздатності або смерті Путіна, щоб перше усунути Мішустіна і свого сина поставити, який є сьогодні міністром, поставити виконуючому обов'язки прем'єр-міністра, і далі, якщо не помиляється, 61 чи 62 стаття Конституції РФ, частина 2, де передбачено престолу наслідування в випадку недієздатності президента, щоб саме його син отримав всі важелі, і тоді вони могли би сімейним підрядом передавити. І тому от вони зараз досить активно роблять ці речі для посилення протистояння. Треба не забувати, що війни внутрішні в них йдуть постійно. Але Рогозін, ой, господи, кажу Рогозін, Пригожин, своїми вагнерами сьогодні перебуває під захистом Патрушева. Інакше його вже давним-давно ліквідували. Він дуже багатьом наступив на хвіст, він наговорив дуже багато на всіх. І саме Патрушев його зберігає як певну гарантію для себе. Тому поки що всі ті події, які в них там відбуваються на верхівці, вони ще мають рукотворне походження, вони тільки частково керовані, вони виходять з-під контролю. Коли Путін здохне, я думаю, надіюся, дуже надіюся, що це станеться все-таки достатньо скоро, я думаю, що там втримати нічого не вдасться. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.